Перебирати огорожу перед відремонтованим у Дубну мостом через річку Іква починають за 15 хвилин до 6 ранку. Що не можуть забрати руками, відвозять трактором. Щоб не було пилюки. Казав, як ви замітаєте, то замітаю. Коля, давай, давай, Коля, тенцивніше! Облаштованою з боку тимчасовою переправою проїжджають останні авто. О 6 через міст починають пускати транспорт. Це Рено переїжджає першим серед легковиків. З автобусів раніше всіх переправу випробовує маршрутка з Сапанівчика. Відкрилось полотно для мешканців міста. Хочу їм вже наперед і заздалегідь подякувати за їхнє таке терпіння, яке так довго вони проявляли по відношенню до тимчасової переправи, до тих робіт, які виконувались на мості. Трошечки зараз на межах міста зроблять обмеження по осях, щоб все-таки не пускати через місто вантажний транспорт, хоча він розрахований на великі вантажні переїзди. За півгодини тут проїжджає до 50 автівок. Дуже било по карману. А чому ці об'їзди? Ну, весь час об'їжджали через місто, через пообізні. Або через Рачин, або через Тараканів. Ну, а зараз вже все буде в порядку. Дуже критична була ситуація. Ми тиждень були в Литві, вернулися прям... Дуже приємно здивовані і щасливі. Частина водіїв сигналить, підморгує чи махає рукою будівельникам. Підходить до них і подружжя котів. Кажуть, за понад півроку зазнали незручностей, тож є привід для радощів. Дякую за моста. Місто. О, і на базар? Так, і на базари, і всяке. Ну, все рівно ж якісь райлікарня, до нього часом виходжу на роботу. Звісно, що ми хотіли, щоб він був... Щоб працював скоріше і був відкритий. Але ж, ну, як вийшлося? Вовремя не доставалося до роботи. Діти в школу. Ну, це просто було не пояснити навіть. Люди визмущалися. Всі 20 хвилин, це мінімум півгодини, це ми будемо доставати, це ми будемо пізніше вставати. А то ми раніше вставали, раніше виїжджали, щоб встигати на роботу. А тепер це буде без проблем. Нагадаємо, міст почали ремонтувати через його аварійний стан. Ми вже почали боятися, що в якийсь момент буде їхати фура, а обично це робиться багатотонна, і яка провалиться на нашому мосту. Але інше, коли ми його розібрали, так зняли поверхню і побачили, що вже порядка до 25-30 сантиметрів розійшлися панелі. Замовили ремонт в обласному департаменті Капбудівництва. Загальна вартість проєкту – майже 22 мільйони гривень. Генпідрядником є дніпровська фірма Big City Group. Її представники пояснюють, міст ще не доробили. Ви бачите, несучі прогони і дорожне покриття виконане. Все те, що забезпечує безперебойному руху транспорту для міста. Залишилось це водовідвод, котрі виконуються в режимному порядку. Через доопрацювання документації ремонт мосту затягнувся на півроку, тож його вирішили відкрити, як тільки з'явилася можливість. Міський голова сподівається таким чином зняти напругу в місті. Ці незручності, які були, вони пов'язані були і суб'єктивними, і об'єктивними причинами. Ми сьогодні це питання фактично зняли з повістки денної. Скептики нам, звісно, не вірили. Я, перш за все, хочу вибачитись перед дубинчанами, які терпіли нас оцей весь час. Вибачте, дійсно, були не від нас залежні причини. Володимир Струс, Назар Мідриган. Новини на Суспільному.